Я стал Ромом, став революціонером. У 1833 він вступає до таємного товариства «Молода Італія», яке заснував Джузеппе Мадзіні. Бувало повстання. Повстання провалилося, а Гарібальді з 1834 до 1848 року воював у Латинській Америці за незалежність південноамериканських республік. У 1842 Гарібальді одружився з бразиліянкою Анною Марією Аніто Рібейро да Сільва. У 1848 році Гарібальді повертається в Італію. Революції стались в Мілані, Венеції, де виникла Венеціанська республіка, пізніше в Римі та Тоскані. Сардинське королівство стало конституційною монархією. Королівство П'ємонт оголосило війну Австрії. Гарібальді збирає загін волонтерів, воює в Альпах. А після перемоги австрійців опиняється в Тоскані, потім в Римі, де його обирають